Для Галини Підопригори водохреща свято особливе. І відзначає вона його у рідному селі Ганіївка, яке дуже любить. Завдяки її турботі тут відновили храм, де 19 січня щороку освячують воду. Галина Іванівна запалює свічки та молиться від усього серця. Крестилась, выросла в этом селе. Это мое родное село. И я им, можно сказать, дышу. Я молюсь за свое село, за своих людей. Ну, я очень люблю село. Любят меня люди, люблю я людей. Відродила Галина Підопригора у Генівці і традицію купатися у крижаній воді на водохрещення. Ополонку роблять у вигляді хреста та красиво прикрашають. Пані Галина зізналася, що навіть хвороба не в змозі її зупинити. Вона просить благословення у Бога і йде купатись у холодну воду. Живые розы, гвоздики живые, все красиво сделано. Ребята делали, ну, как бы от сердца, это мои братья, это моя родня, они делают каждый год. И в этом году сделали очень красивый крест, и будет, где будет там Иваня. Галині Іванівні завжди раді у Генівському храмі Серафима Саровського. Місцеві часто бачать її на літургіях. У день Великого свята вона бажає односельцям миру і добробуту. А вони розповідають, Галина Іванівна ніколи не відмовляє у допомозі. І лише завдяки її турботі Генівка процвітає. Дуже хороший меценат. Часто по телевізору її смотрим, показують. І часто в церкві вона тут у Генівки. Так що вона дуже багато допомагає людям всім, хто к ній обращається. Я хочу поздравити всіх с великим праздником, еще раз говорю, крещением Господним. Пожелать всем большого счастья, здоровья, здоровья всем, терпения на эту жизнь и Божьей благодати. Пусть Бог, Господь Бог хранит вас, вашу родину, ваши дворы на многие лета. С крещением Господним, ваша Галина Подопригора.